Доброго дня, Україна! Доброго ранку, Сполучені Штати Америки! Сьогодні неділя, дуже ранній ранок, в мене тут 6 ранку, ще немає, через 5 хвилин. Напився кави і щось мене аж плющить та ковбасить. Я буду трошки очікувати, коли ви всі долучитесь. Бо це буде надзвичайно важливий етер. Надзвичайно важливий етер. Цей етер, я думаю, буде корисний абсолютно усім, безвиключно. Як порядним людям, так менш порядним. Як молодим, так і похилого віку. Як людям, які є пересічними українськими громадянами, так і до посадовців державних, до президентської посади включно. Я сподіваюся, що цей етер буде дуже корисним, освітнім, якщо можна так сказати. В цьому етері я хочу висловити своє бачення на проблеми з правоохоронними органами України. Так, як це бачить людина, яка не просто з кимось там пожала ручки, поїхала десь там начебто по обміну досвідом, або пройшла через якусь там двотижневу академію ФБР для іноземних офіцерів поліції або правоохоронних органів. Всі ці люди не знають і не розуміють те, що в цьому етері я зараз буду розказувати. Етер цей пов'язаний з тим, що на мого відкритого листа, який потрапив до команди Зеленського, була отримана відповідь, навіть дві. Перша відповідь це було про те, що вони взагалі ознайомились з цим листом. І друга відповідь була в тому, що вони будуть пропонувати конкурс, в якому, як я розумію, запрошують мене прийняти участь. І я сказав вчора, коментуючи якби зовсім інші моменти, я забіг наперед і сказав, що я дещо сумніваюся в своїй участі в цьому конкурсі. І я почав отримувати листи, отримувати повідомлення, де люди почали мені пропонувати, ну, як конкретна людина сказала: «Рустам, ти потрібен Україні, якби відсунь у сторону свою гординю». Ну, щось, ви зрозуміли, щось на кшталт такого. Тобто, люди, як я бачу, не розуміють абсолютно логічних, якби, моментів, а судять по собі, ну, до чого люди звикли. Люди, як правило, звикли судити по собі. Особливо люди з країн, які ще, якби, соціальний розвиток ще триває. Люди звикли до того, що так, як у них, так по всьому світові, і так, як вони вчиняють або вчинили в тій чи іншій ситуації, то так вчиняють всі інші. Я хочу пояснити. Я не відмовляюся прийняти участь в конкурсі, я просто дуже скептично до цього конкурсу відношуся. І я поясню, в чому. І я сподіваюся, що співпрацівники правоохоронних органів, як прокуратури, так і СБУ, МВС, Державної служби охорони, військової розвідки, всі, в кого буде бажання, будуть дивитися, передивлятися цей ЕТР і робити висновки. Я вважаю, що конкурс повинен проводитися тоді, коли вже вся справа в особистості, яка повинна очолити той чи інший підрозділ. Підрозділом може бути, ну, наприклад, вся поліція України. Хоча це сама концепція того, що одна людина командує всією поліцією України, це концепція авторитарних режимів. В країнах вільних людей нема командира загального поліцейських сил. Проблема, яку сучасне людство вирішує, вона полягає саме в тому, що яким чином люди повинні мати безпрецедентну свободу,
наприклад, таку, як Сполучених Штатах Америки. І я дуже добре розуміюся в цій проблемі, тому що 22-23 роки свого життя я мешкаю в Сполучених Штатах Америки. Проблема в тому, як людям дати безпрецедентну свободу, особливо людям, які дуже свободолюбиві. І українці є генетично такою нацією. Чим я завжди порівнюю українців з англосаксами, тому що в них є дуже багато абсолютно такого, що воно однакове. І ця воля до свободи українців, вона не відповідає, на мій погляд, наприклад, німецькій волі до свободи. У німців більше воля до порядку, до командира, фюрера, да, людину, яка вкаже, скаже як, процедури будуть випрацьовані, і вони всі будуть слідувати цим процедурам, і в цьому німці бачать щастя. Американці і англосакси взагалі, вони все ж таки люблять деякий хаос в своєму житті, і також це люблять українці. Це є волею до свободи. І проблема правоохоронних органів сучасних, не українських, сучасних, в тому, яким чином зберегти державу правовою, по факту, і при цьому, щоб люди мали безпрецедентну свободу. Свободу цивільну, свободу вчинків, свободу совісті, свободу щоденного життя. Ця проблема, на мій погляд, вирішена найкращим чином саме в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що британське суспільство, німецьке, французьке – це ті суспільства, які мені приходять на розум. Я не буду згадувати про Японію з їхньою дисциплінованістю, правильно? І будь-які інші азіатські країни, все ж таки, я думаю, їх ментальність дуже далека від української. Франція, Британія і Німеччина, які мають загальні поліцейські сили під якимсь загальним командуванням, я не думаю, що ці країни, ну, окрім Британії, Британія там відрізняється поліцейська система, а Франція, Німеччина, я не думаю, що вони відповідають тій свободолюбності, яку несуть собі українці. Дуже дивно, що я про це кажу людям, які живуть, продовжують жити в авторитарні країни, може є зараз якісь, якби, шанси, що це зміниться. Чому я скептично відношусь до цього конкурсу? Тому що це мені нагадує, коли Володя Парасюк казав в етері, не пам'ятаю якого каналу, здається, ZIK, про те, як він хотів би бути міністром внутрішніх справ України. І на питання, яким чином би він реформував Міністерство внутрішніх справ, тобто поліцію, Нацгвардію, Володя сказав, що насамперед він би призначав людей більш порядних, більш правильних, да? Більш якийсь там, я знаю, етично вихованих на посади. І це є величезна помилка. І цю помилку зараз, як я бачу, по інерції, люди, які є більш прогресивними, ніж попереднє керівництво, на мою думку, да? Той же Володимир Зеленський та його команда, які продемонстрували нестандартне мислення, якісь нестандартні кроки. Коли стосується правоохоронних органів, я це побачив ще під час презентації Володимиром Зеленським своєї команди на плюсах. Пам'ятаєте той історичний такий етер, коли він прийшов своєю командою? Я бачу, що ці люди і взагалі всі українці, правоохоронці включно, вони не розуміють принципової різниці, вони не розуміють того, що, чим відрізняється те, що ви маєте, від того, що вам потрібно мати. Може, я беру на себе дуже велику відповідальність, кажучи те, що вам потрібно мати. Ну, я, в мене до вас одне питання. Ви хочете бути свободними людьми? З безпрецедентною свободою на пострадянському просторі? Такою свободою громадською і щоденного життя, щоб вам заздрили росіяни, білоруси, азіатські колишні республіки, навіть Прибалтика, навіть Польща. Ви хочете мати таку свободу? Ви гідні такої свободи? Ви прагнете такої свободи? Якщо відповідь позитивна, тоді в мене до вас наступне запитання. При цьому ви бажаєте мешкати в правовій державі, державі права,
де закон однаковий для всіх. Якщо відповідь теж позитивна, то іншої моделі, ніж американська, я вам запропонувати не зможу. Бо всі інші моделі є або більш репресивними, або більш анархічними. Або порядку не буде, або буде тиранія. Ну, наприклад, м'яка тиранія, але з державного боку. І от люди думають, що якщо піти на конкурс і просто отримати посаду, то це повинно щось змінити. Для того, щоб змінити ситуацію з правоохоронними органами, треба декілька факторів. І вони всі повинні працювати разом. Якщо хоч одного з них не буде, не буде нічого. По-перше, потрібна людина, яка в цьому розуміється. Зараз ми до цього питання повернемося. Ні, не розуміється, як працює українська поліція. В цьому не треба розумітися. Ні, не людина, в якої досвід роботи в українській поліції, або в правоохоронних органах, або в МВС. Це завада, це мінус, це не плюс. Це не плюс в резюме. Я вже знаю, що на той конкурс підуть люди, які будуть позиціонувати себе, що вони дуже-дуже досвідчені, як працюють правоохоронні органи. І на це люди, які не розуміють тих проблем, про котрі я зараз буду розказувати, вони на це, ну, купляться, поведуться, чи як це сказати. Тобто, по-перше, потрібна людина, яка розуміє, що повинно бути в результаті. А не просто казати, ой, це не так, це не так. По-друге, потрібна підтримка суспільства. Обов'язково. Суспільство повинно розуміти різницю між армією внутрішнього терору і справжньою поліцією. Більшість суспільства цього поки що не розуміє, але це досить швидко. За допомогою соціальної реклами, якихось там онлайн-університетів, це все можна донести до відома населення за досить короткий строк. Третє. Розуміння і абсолютна підтримка нової влади, президента, його команди. Вони повинні розуміти, чому треба робити саме так, і, звісно, підтримувати це, надавши людині повноваження, допомагаючи цій людині в цьому досить нелегкому процесу. Це третій фактор. І четвертий, останній фактор, дуже важливий. Цій людині, цьому процесу, потрібна підтримка тих, хто вже в правоохоронних органах. Ті, хто бачить це безглуздя, ті, хто бачить цей совок, ті, хто бачить цю несправедливість, ті, в кого серце все ж таки болить. І ті, хто хотів би мати престиж своєї професії, справжній, такий, як на міжнародному рівні. Ті, хто хотіли б справді служити та захищати. І таких є дуже багато. Вони зараз entrapped, вони в пастці знаходяться. Вони зараз зажати в цю залізну структуру совковсько-бюрократично-кримінальну. І в них не дуже великий вибір. В них саме все, що вони можуть зробити, це або бути білою вороною, і багато з них такими є, і на них давить начальство, або піти з лав. Потрібна підтримка цих людей, які не знають, може, як повинно бути, але вони бачать кожного дня, що відбувається щось не те. І їх совість не спить при цьому. Розумієте? Такі люди є. Може, їх небагато, але одна п'ята, одна четверта, одна третя співпрацівників правоохоронних органів, всіх безвиключно, такі люди є. Бо совість не обманеш. Можна обманути свої очі, але совість не обманеш. Оці чотири фактори, повторю, людина, яка розуміється, суспільство, яке його підтримує, і розуміється, чому саме так. Команда владна, з найвищими повноваженнями, яка дасть повноваження цій людині і буде його підтримувати. І підтримка від працівників, як правило, молодшого ланки, нижчої ланки правоохоронних органів, які розуміють, що треба зробити саме так. Ці чотири фактори повинні бути разом. Хоч одного фактора немає, наприклад, немає людини, яка розуміється. Все. Бажання суспільства, як треба. Бажання президентської команди, як треба, да, щоб мати поліцію, я не знаю, як в Америці, як в Німеччині, як в Франції. І навіть бажання тих, ну, кількості невеличкої правоохоронців мати сучасну поліцію, сучасні відносини з цивільним населенням,
цього не станеться без людини, яка знає чітко, як це виглядає, як цього досягти, які технократичні, етичні і політичні заходи треба зробити. Наприклад, є така людина, але нема президентської команди, яка дасть йому повноваження, яка буде його підтримувати, яка буде оберігати процес реформації. Все, теж нічого не станеться. Буде людина, буде президентська команда, але не буде підтримки населення. Населення буде виходити на мітинги, населення буде протестувати, населення буде скандинувати «Моя міліція мене бережет». Розумієте? Ну, тобто затурканість населення може бути фактором, який не дасть цьому статися. Не буде людей в правоохоронних органах, які розуміють, що треба зробити саме так і отримати саме такий кінцевий результат. Теж нічого не буде. Ну, це якби найслабкіший фактор. Ну, тупо кажучи, можна всіх звільнити, да, і набрати нових. Але нам потрібні люди, які щось розуміються, як боротися з кримінальною злочинністю, побутовою, наприклад. Розумієте? Не просто бити, забивати всіх до смерті, як зараз розслідуються всі ці вбивства, що ви знали, або якісь там битовухи так звані, вони заарештовують всіх, кого тільки можна, починають всіх бити, забивати, і люди кажуть все, що вони знають і не знають, або їх перестали бити. Ця система працює по сьогодні, щоб ви розуміли. Це робить поліцейських злочинцями. Це сама така примусова система розслідування злочинів, яка принципово відрізняється від того, чим займаються американські поліцейські, наприклад, слідчі. От. Вона робить всіх поліцейських, бо вони починають самі собі внушати, що так треба, щоб побороти злочинність. Вони починають собі, наприклад, страшні якісь є, розумієте, події, да, хтось сокирою зарубав жінку-дитину, хтось гвалтував, там, хтось там вліз відвез, там, не знаю, знущалися над дівчиною. Ви розумієте, це у будь-якої нормальної людини викликає огиду і бажання помститися. Це є нормальні, якби, рефлекси. І ці поліцейські, ці представники правоохоронних органів починають порушувати закон, виправдовуючи свої дії тим, що це негідник, він заслуговує це. Інакше як з ним? І нема межі. Вони в цьому заходять так далеко, що їх серця становляться жорстокими, що для них порушення закону є щоденною справою, на яку можна не звертати увагу. І далі це йде далі. Проблема в тому, що це далі йде на громадське суспільство, на презумпцію невинності, яка не працює в Україні, на всі інші аспекти роботи правоохоронних органів. Це відбувається саме тому, що використовуються абсолютно старі радянські методи розслідування, наприклад, тих же самих злочинів. Давайте поговоримо про чим відрізняються правоохоронні органи України як пострадянської республіки насамперед від той моделі, до якої нам треба дійти, до американської моделі. Перше. По сьогодні в Україні збереглося ганебне явище, яке ще з часів ЧК відбувається, можливо, ще з часів царської охранки, так званої, яка боролася з революціонерами, так зване затримання. Затримання – це порушення прав людини. Ніяких затримань. Для багатьох це буде зараз відкриття. Ті, хто слухали мої етери, вони про це вже, може, чули. Для багатьох це зараз буде якесь щось, ну, я не знаю, місяць впав на землю. Нема ніяких затримань в сучасному світі, в правовій державі. Немає. Не можна затримати людину. Для з'ясування обставин, для перевірки документів, для там ще чогось. Людину затримати не можна. Людину можна обмежити тимчасово в свободі пересування. Це що означає? Це там, де поліцейський на цю людину, скажімо так, надибав і має якісь підозри, от там він має право обмежити свободу пересування. Він каже людині, ви повинні знаходитися тут. Якщо ви будете намагатися покинути це місце, я застосую силу. Якщо я буду застосовувати силу, ви будете заарештовані в підозрі на якусь кримінальну діяльність, це перше. І друге, спротив поліції. Поліції не можна чиняти спротив. Коли ти вчиняєш спротив фізичної поліції, бо вони тебе не чіпають.
правовій державі. Вони тобі кажуть, що ти повинен зараз знаходитися тут, будь ласка, дай документи, дай те, дай все, зараз ми перевіримо, але ти не можеш піти просто з цього місця, бо тобі захотілося. На цей момент авторитет над тобою має поліцейський. Якщо ж ти почнеш чинити фізичний спротив, тоді у поліцейського лише тоді є право тебе заарештувати. І він арештовує тебе, оголошує. Поліцейський оголошує, за що він тебе арештовує. Всі люди, які навколо стоять і, наприклад, свідками є цієї події, вони прекрасно знають, чому ти підозрюєшся. Це повинно бути оголошено. Цього нічого немає. В Україні цього нічого немає. В Україні можна заламати людині вільні руки з приводом, що він його затримано. Людину можуть повезти в невідому локацію. Так, як сталося зі мною. Коли мене люди в міліцейській формі вкрали, фактично це кіднепинг називається, вкрали з Майдану, нікому не сказали, куди мене повезли. Всім почали казати, він десь в СБУ, він там ще десь зовсім в іншому райвідділку. Всіх, тобто правоохоронці порушили закон, брехали, розказуючи про те, що людина знаходиться там, де її немає, насправді, намагаючись замісти сліди. Повторюю, немає ніякого затримання. Є арешт. Коли людину заарештовують, для цього є серйозні, досить серйозні, якби, обґрунтування. Людину заарештовують в Сполучених Штатах Америки за те, що вона штраф не заплатила вже півроку, і цей штраф досяг якоїсь, він якби накопичується, да? Там йдуть пеня, да? Чи як називається по-вашому. І коли цей штраф з $125 переходить вже в $500, або проходить 6 місяців, whichever come first, тобто, що скоріше трапиться, то і тригерує автоматично в системі комп'ютерній наказ про арешт такої людини. Людина заарештовується, якщо поліція його... Вона не розшукує його, але якщо десь зустрінеться ця людина, вона заарештовується. Вона зобов'язана, мендатори, зобов'язана провести в ізоляторі 24 години. Через 24 години цю людину, або трохи раніше, але не довше, ніж 24 години, цю людину привозять в суд, і суддя розглядає, і тоді його випускають під, наприклад, зобов'язання, що він на пеймент-план за півроку він виплатить ці $500. Якщо він пропустить, йому дається місяць, щоб він почав платити. Якщо він знову пропустить, знову, ну на цей раз його вже довше будуть тримати, вже його про це попереджують. Так працює правова держава. В Україні якесь незрозуміле ганебне більшовицьке затримання. Людину затримали, порушили всі її права. Я думаю, що всім зрозуміло, да? Далі. Величезний недолік того, що відбувається в Україні. В Україні існує поліція у вигляді армії репресій проти власного населення. Чому? Вона централізована, вона уніфікована, вони всі однакові. Подивіться на поліцейського Житомирської області, Донецької області або Львівської області. Вони нічим не відрізняються, лише там може якесь одне слово в шевроні відрізняється. Це неправильно. Поліція повинна наглядати за дотримуванням місцевих законів. Тому поліція, її керівництво, повинно проводитися не з Києва, а на місцевому рівні. Поліція, щоб вона працювала, а не була армією терору. І після Майдану українське суспільство, українські політики повинні були вивчити цей урок. Бо що сталося на Майдані? На Майдан повезли Закарпаття, Беркут, пам'ятаєте, да? З Кировограда Беркут повезли. З Чернігівської області повезли Беркут. Бо то не свої, то чужі, то вони і бити будуть сильніше. Зрозуміло? Коли поліція є своя, коли ця людина живе тут і знаходиться, це має деякий ментальний ефект. Саме тому в Сполучених Штатах Америки немає поліції всієї країни. Саме тому в Сполучених Штатах Америки немає міністра внутрішніх справ, який командує усією поліцією країни.
І для багатьох це теж було таке величезне відкриття, і люди не могли зрозуміти, як це так може бути. Саме так повинно бути в країні, яка повинна бути правовою, і при цьому мати безпрецедентну свободу громадян. Чому? Тому що тоді громади місцеві, які обирають місцевого очільника поліції, або міської, або сільської, тобто або комісіонера муніципального, який ніяких МВС, академіях навчився, йому не треба це робити. Або шерифа, ну шериф вже повинен був пройти через поліцейську академію. Люди обирають їх кожні 2 роки. Якщо ця людина, вибачте, буде кришувати рейдерство, то люди наступного разу її не оберуть. А оберуть того, хто його посадить. Зрозуміло, як це працює? І не треба якомусь шоколадному королю потрясати кулаками і комусь там погрожувати, і щось там, ну, по-радянськи робити ці розноси під час співбесід цих партійних, цих совіщань. Зрозуміло? Люди не розуміють цього принципу. Поліцейські очільники територіальних підрозділів поліції, які повинні бути абсолютно різні. В них повинна бути різна форма. Для чого це робиться? Для того, щоб можна було ідентифікувати поліцейського Запорізької області від поліцейського Житомирської області. Чому? Тому що в них кожного є своя юрисдикція. І він не має права на юрисдикції іншої області щось робити. Він може обмежити свободу громадянина, якого він підозрює в скоєнні злочину, і звернутися до місцевої поліції. Це він може, це навіть його обов'язок, навіть коли він поза службою, off-duty так зване. Все. Юрисдикція цих підрозділів повинна пересікатися, наприклад, на хайвеях, на майбутніх шляхах України, які є кровоносною системою, які обов'язково треба розбудувати. Немає значення, скільки це буде коштувати, і в які кредити ми за цим заліземо. Бо це є інвестиція в економіку, яка завдяки цій транспортній системі, як кровоносній системі, почне нарешті ця кров бігати і почне все дуже бурхливо розвиватися. Ви ніколи не бачили відео, як Highway Patrol, жінка, поліцейські магістрали, зупиняє і заарештовує міського поліцейського Майами. Подивіться, будь ласка, шановні поліцейські України, там, я не знаю, СБУшники. Це відбувається, коли юрисдикція пересікається. Тоді ці підрозділи контролюють одне одного. І закон однаковий для усіх. Якщо ти поліцейський, і якщо ти на поліцейській машині, це не означає, що ти можеш їхати 200 км на годину на публічному хайвеї, бо ти десь запізнюєшся придбати каву чи донатси, там якесь іще щось. Бо ти в цей момент нікого не переслідуєш. І ти тільки загрозу для суспільства робиш. І цей поліцейський, машині поліцейський, був нагнаний Highway Patrol жінкою, і вона його при усіх заарештувала і вдягнула на нього наручники за порушення закону, за те, що вона своїми очами бачила, і в неї є підозра, що він порушив закон. Ось як працює це все. А не великий начальник Києва повинен розібратися. До нього це все не дійде. Він не розбереться. Це є більшовицька неефективна система, яка трималась на одній єдиній на страху. На страху, що тебе скинуть з посади, або взагалі заарештують і розстріляють. В них все трималося на страху. Нам же треба побудувати те, що буде триматися на здоровому глузді, на бажанні людини жити краще. Це принципово інший світ. Все, що зараз в поліції відбувається, або в СБУ, тримається на страху. Ці люди бояться своїх начальників, вони бояться, що їм не дадуть державну квартиру. Вони бояться, що їх заберуть в них корочку, заберуть привілеї якісь. Ось на чому там все тримається. А триматися це повинно на принципово інших, як би, поняттях. Тому участь в конкурсі
моє, скажімо так, небажання приймати участь в цих конкурсах, воно диктується не тим, що в мене є якась гординя, а воно диктується насамперед тим, що я бачу, що ці люди нічого не бачать. Вони не бачать, вони не розуміють. Вони думають, що треба просто призначити очільника, ну, більш порядно, да? І все запрацює. Ні, воно не запрацює. Воно не запрацює. Бо це є радянська система. Так звана Національна гвардія, я не знаю, ну, я знаю, для чого використовують цю назву. Щоб вона була дуже схожа там, на Національну гвардію Сполучених Штатів Америки, наприклад. Давайте я вам ще раз поясню, хто цього не чув ніколи. В чому різниця між Національною гвардією України і Національною гвардією Америки. Національну гвардію України виловлюють під час облав молодих хлопців і силою тягнуть служити. У вас існує в Збройних силах так званий total draft. Загальна військова повинність, чи як воно називається. Цих людей туди тягнуть супроти їх волі. Дуже мало людей, які йдуть в військкомат і кажуть, от я хочу служити, там, наприклад, в Національній гвардії або в ЗСУ. Таких людей дуже мало. Більшість, абсолютно більшість цих людей, дітей, ще дітей, їм 18 років, тягнеться туди насильно. В Національній гвардії Сполучених Штатів Америки все абсолютно на добровільних началах. Ти йдеш, якщо тебе цікавить, ти йдеш, розмовляєш з рекрутом, рекрут тобі пояснює всі мінуси та плюси, ти приймаєш рішення самостійно. Це перше. Друге. Національна гвардія України відноситься до Міністерства внутрішніх справ. Насправді це є поліцейським підрозділом, який просто має іншу форму, інше озброєння. Більш важке озброєння може мати. Має всі ознаки армійської підрозділу, але при цьому є у підпорядкуванні міністра внутрішніх справ всієї України. Тобто одна людина має контроль над справжньою армією, де є танки, артилерія, дуже багато чого. Американська Національна гвардія також має свого командуюча і теж підчиняється Пентагону. Але Американська Національна гвардія не підчиняється поліції, не є поліцейським підрозділом. Це є справжній резерв армії Сполучених Штатів Америки. В них на озброєнні є абсолютно все, що є на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Танки, літаки, катери, великих кораблів нема, але є катери. Всі вигляди стрілкової зброї. Національна гвардія України використовується під час масових заворушень населення, так званих. Да? Національна гвардія України, ми бачимо, коли було, наприклад, наметове містечко під Верховною Радою, вона активно використовувалась. Вона використовувалась активно, коли, пам'ятаєте, там комусь в голову прийшло гранату бойову справжню кинути під Верховною Радою, загинуло декілька нацгвардійців. Тобто вона повністю використовується як поліцейський підрозділ, насамперед. Вона використовується в Україні також в бойових діях, в зоні бойових дій підрозділу Національної гвардії. І підрозділ Національної гвардії – це є внутрішні війська радянські, які охороняють ув'язаних, які конвоюють підозрюваних в суд, суду, в СІЗО, СІЗО, СІЗО-в'язницю, з в'язниці зону. І всі ці функції виконує Національна гвардія України. Американська Національна гвардія допомагає поліції і створює сумісний командний центр лише і виключно під час стихійних лих, аварій, і іноді допомагає, коли є загроза тероризму. Національна гвардія, наприклад, може допомагати поліції взяти під контроль, наприклад, вокзали. Прямо в цей момент, коли я з вами спілкуюсь, наприклад, Grand Station Нью-Йорку, да, Penn Station Нью-Йорку, це підземні якби хаби, де сходяться багато залізничних трас, які йдуть в Пенсильванію, Філадельфію, в Нью-Джерсі, і в Лонг-Айленд, і в Апстейт Нью-Йорк. Вони там сходяться всі в Манхеттені. Вони охороняються Національною гвардією. Люди стоять в касках, бронежилетах, з автоматичною зброєю.
повністю там знаходяться. При цьому вони не мають підлеглості до будь-яких поліцейських сил. Це є військові підрозділи, які підпорядковуються Пентагону. Зрозумійте цю різницю. В Україні Національна гвардія це є, ну, просто перевдягнути в іншу форму і з іншим озброєнням, ті ж саме поліцейські, які охороняють ув'язаних, які виконують всі ці поліцейські функції. Далі. Принципова різниця, ще одна. Національні гвардійці України силою загнані в це, вимуштровані в радянських традиціях, в деяких, в багатьох частинах по сьогодні червоні прапори з серпом і молотом, знам'я часті так зване. Це були внутрішні війська. Від внутрішніх військ вони відрізняються фактично лише назвою. А насправді це залишилася більшовицька армія терору, НКВС. Мала свої підрозділи, які охороняли концтабори в Сибіру, транспортували ув'язаних, да, все це робили. Їх на тюрмі, на зонах називають мусора. Міліціонерів звичайних, багато людей, розумієте, вони були якби ув'язнені, багато людей пройшло через цю систему і вони мовчать. Вони чомусь не розказують. Решті суспільства, що там насправді відбувається, як їх бібили, як їх мучили, як їх там катували, як над ними знущалися. Багато людей боїться розказувати про це. Так от, нацгвардійці або внутрішні війська, раніше вони називалися мусорами, ув'язненими, а міліціонери називалися кольоровими мусорами, цвітними мусорами. Ну і ті називалися мусорами. І саме в цьому, ну, між ними немає ніякої різниці. Так от, як стати цим мусором? Це людину відловили, або силою, да, пов'язка прийшла, або що, забрали військомат, відправили начебто на службу в армію, ну це не армія, відправили насильно служити в поліцію по підтриманню порядку і охороні ув'язнених, насильно людину. Людину в радянських традиціях вимуштрували. В Києві вони там ходять по плацах, кричать там ці пісні, я все це чув, я все це бачив, що чим вони там, як їх там муштрують. З цієї дитини вибивають все людське, щоб в нього людського нічого не було, щоб він знав, що це група кроліків чи курок якийсь, яким треба свернути голову, якщо буде така команда. Все це вони там на плацах відпрацьовують, крауд-контроль так званий. І 2 роки ці діти з озлобленим серцем займаються тим, що готові в будь-який момент побити, забити когось, затягнути кудись, да, затримати, заарештувати і все, що завгодно. Американські Національна гвардія, ці люди йдуть туди добровільно. Ці люди мають своє місце роботи. Нема такого місця роботи постійно, як Національна гвардія Сполучених Штатів Америки. Ці люди мають своє робоче місце і вони знаходяться на службі в Національній гвардії Сполучених Штатів Америки 4 місяці на рік. Весь інший час вони працюють на своєму робочому місці. Ці люди не будуть брати кийки і бити перехожих. Чому? Тому що вони такі ж самі люди. Вони не хтось відірваний від реальності на 1.5 року, на 2 роки, якому по молодості запудрили мізки. Ні, це люди, на них подивитися, коли ти дивишся на Національну гвардію, ти не побачиш там 18-річних, їх дуже мало. Практично немає. Там люди вже, яким 21, 25, 28 років, які фізично підходять, ну це вже люди, яких є якийсь життєвий досвід, громадська позиція. Вони прийшли добровільно, їх не пригнали силою. Вони дуже добре розуміють, що вони роблять. Вони підлегли Пентагона, а не якогось поліцейського командира. Це дуже велика різниця. Тому без того, щоб позбавитися внутрішніх військ радянських в Україні, нічого не буде. Треба створювати абсолютно новий департамент корекції, який буде займатися охороною та транспортуванням ув'язнених або підозрюваних скоєні важких злочинів. А Національна гвардія повинна відходити до Збройних сил України і підпорядковуватися Генеральному штабу Збройних сил України. І таким самим чином, забирається величезний важіль можливості узурпації влади у
поліцейських чиновників. Жодний поліцейський чиновник, самий відомий поліцейський чиновник, це повинен бути очільник поліції міської Києва, наприклад. Це повинна бути саме, я не знаю, престижна якби позиція. Все. Ніяких міністрів МВС не повинно бути. Не повинно бути поліції всієї країни, яку можна зігнати на один майдан одним своїм наказом, да? І змусити знущатися над людьми. Цього всього не повинно бути. Це принципові моменти, які треба вирішити. Їх вирішувати ніхто не буде, бо ніхто навіть не розуміється, як це працює і що саме відбувається не так. Це люди не розуміють. Тому всі ці конкурси закінчуються тим, що просто свої, особливо люди з цієї середовища, який би чесним і принциповим пан Зеленський не був, на жаль, лідера робить його оточення, кажуть. Да? І на цей конкурс прийдуть люди, які прожили в цинічному, брехливому суспільстві роками. Я теж жив в цьому суспільстві, але в мене був шанс за 20 років змінити свою ментальність, відчути повне переливання крові, чи як це назвати, да? І розуміти, що саме чесність і принциповість роблять життя легшим, більш продуктивним, більш щасливим. Люди, які брешуть, люди, які думають, що треба зараз щось от викрутитися, покрутитися, щоб тобі квартиру якусь дали, чи ще що, вони не розуміють, що вони живуть мізерним життям, і їх діти будуть жити мізерним життям, що це не є життя, ну, повноцінне. Або страх перед покаранням постійне, що прийдуть, покарають за те, що ти робив. Це не життя, це просто мізерні муки. Да. Тому я вам зараз спробував пояснити, чому я скептично відношусь до цих конкурсів. Я не кажу, що я там такий великий, як колись римський цар був, да? Бо хто вивчав стародавню історію, знає, що була Римська імперія. До Римської імперії була Римська республіка, за яку загинули останні борці за цю Римську республіку, за збереження демократії, Касій та Брут, які, хоч вони були ворогами Цезаря в цьому питанні, вони залишилися у всіх як якісь негативні герої. Вони, до речі, намагалися протидіяти узурпації влади, перетворенню Римської республіки на Римську імперію з імператором. Таким, як, може, Цезар був і гарним імператором, був би, да, для Риму, але вони розуміли, що може прийти такий, як Нерон, наприклад, да, і це буде погано для Риму. Тому вони боролися за республіку. Но до республіки, на початку свого розвитку, на італійському півострові було Римське царство, і був цар. І цей цар, от знаєте, багато людей вважають, що як це ти можеш бути водієм траку, да? Водії траку не можуть бути такими розумними, або освіченими, або досвідченими, або ще щось. Ну, я не хочу відповідати на те, що я зустрічав в Києві багатьох водіїв таксі, які розумніше за багатьох українських депутатів, або експертів, або політиків. От. Ну, я хочу сказати, що я виховувався на історії стародавнього Риму, і цар стояв за сохою і пахав поле стародавнього Риму. І до нього приходили патриції і казали, треба йти на війну, на нас хтось там іде. І він відкладав це в сторону, йшов на війну, робив свою справу, а після війни повертався на своє поле і ставав за суху і далі пахав. Я вихований в такому. Хтось вихований в якоїсь кастовості. Да? Коли я зустрічався з Геращенко в 15-му році, він сказав, ти знаєш, що про тебе кажуть, що ти там водій бензовоза. Тобто за ментальністю таких людей, як Геращенко, а я нагадую тому, хто може забув, хто він такий, а він перший фактично радник міністра внутрішніх справ України. І у цієї людини ментальність, що якщо ти водій бензовоза, то це щось ганебне. Або ти не можеш бути таким розумним. Він, йому в голові це не вкладалось. Він казав, це уявляєш, каже, він мені каже, ти уявляєш, що про тебе кажуть, що ти водій бензовоза. А я не знаю, що йому сказати, бо я на лікарняному за того, що під час бензовозення, да, в мене щось сталося з ногою.
і американська держава з її законами попіклувалася про те, щоб я не бідував в той час, коли я не можу виконувати свої робочі обов'язки. Я подивився на нього, я не знав, що йому сказати, я вирішив нічого йому не казати з цього приводу. Він по-барськи, як російський барин, накричав на людину, яка зі мною прийшла на зустріч. Да, людина не стримана, людина там сказала пару слов, не в свою чергу, скажімо так. Но кричати в кафе, публічному, через дорогу від, ну, приміщення МВС цього, дворця, паласа, кричати на людину на все кафе і виганяти його з кафе, виявляєте, мій культурний шок, це я з Америки приїхав пару тижнів, і я бачу таку поведінку державного діяча по відношенню, ну, до будь-кого. Це в них вважається нормально. Я хочу застережити пана Зеленського та його команду від загравань з так званими силовиками України. Шановні панове, я розумію, що за вашою артистичною діяльністю ви, може, не пересікалися з правоохоронними органами. Саме так, я з ними пересікалися ті, кого ставили на коліна перед приміщенням Верховної Ради в сніг взимку. Кому розбивали голови. Кого били так, що людина вся синя. Ви не пересікалися під час культурних заходів з ними так, як з ними пересікалися ті студенти, дівчата і хлопці, молоденькі, по 17 років, тільки школу закінчили, які протестували біля Палацу Україна, хто це забув, в 15-му чи в 16-му році, проти того, щоб люди, які виступають в Росії, українці, які, українські артисти, які виступають в Росії на гастролях, приїздять, як нічого не трапилося, і збираються збирати гроші, да, своїх прихильників в Україні. Вони проти цього протестували. Їх побили так, що їм зламали ребра. Вони опинилися в лікарні. Це 17-річні діти. Їх била поліція і Нацгвардія України. Бо прийшов наказ від великого начальника розчистити все. Розчистити, зачистити, а як, якою ціною, порушуючи які права, коючи які злочини, це нікого в Радянському Союзі тоді не цікавило. І в спадщині Радянського Союзу, яким сьогодні є поліція і Нацгвардія України, це теж нікого не цікавить. Я думаю, що шановні панове артисти трошки інакше б ставилися до цього питання, якщо б в них були синці від побоїв, які сходять, ну, хоча б 2 тижні. Тоді, бо, ну, на жаль, не хочу нікого принижувати, особливо пана Зеленського. Я знаю, що у людини гострий розум. Но дуже часто люди, навіть з гострим розумом, до них не доходить, поки вони не випробують це на собі. І тепер про конкурси. Мені цікаво, а буде конкурс серед тих, кого повезли в Бориспільський ліс, бо там знаходяться ментовські дачі і гаражі, і деякі з них були обладнані під катівні. Буде проводитися конкурс тих, кого туди повезли? Чи не буде? Бо звідти 137 людей повернулося лише 2. Я та Ігор Луценко. Ігор Луценко, я не знаю, що відбувається з 100% етнічними українцями. Чи це шведський синдром? Чи це якась любов до своїх катів? Я не знаю, що це таке. Но коли Коханіцького почали пресувати, і ви пам'ятаєте, да? Після того, як він пішов і синхронно з правоохоронними органами начебто побив офіс Ахметова, да, щоб пару людей трошки зійшов. Після цього ця машина терору нарешті наїхала на нього, як воно завжди логічно виходить. І ви пам'ятаєте, як Коханівський та його прихильники барикадувалися в приміщенні суду. Пам'ятаєте, як ці двері виносилися, купа космонавтів. І я пам'ятаю коменти Ігоря Луценка. І я побачив людину, яка пішла на якийсь договорняк з дияволом. Я побачив людину, яка після того, що з ним сталося, чи вона забула, що ту ж людину, яку викрали разом з ним, все ж таки вбили, і він так залишився в тому лісі, і ніколи не повернувся? Чи він не розуміє, що це робилося за допомогою, за участю правоохоронних органів?
Я побачив цій людині оцей рабський шведський синдром, де він толерує діяльність правоохоронних органів України. Він щось там начебто і засуджує, но одночасно толерує. Шановні панове нестандартного мислення, ви повинні зрозуміти, що в правоохоронних органах України фактично немає чесних людей, таких як ви, або якими ви себе вважаєте. Ви повинні розуміти, що жодного рейдерського захоплення не могло статися без участі так званих правоохоронних органів, їх керівників, їх рядових, сержантів, лейтенантів, кого завгодно. Жодного дій тітушок, жодного вбивства, жодного побиття не могло статися без участі так званих правоохоронних органів. Бо це не може статися в Сполучених Штатах Америки. В Сполучені Штати Америки ніхто не прийде забирати перукарню. Бо людина визове поліцію, поліція буде на місці через 2 хвилини, і якщо вони не впораються своїми стандартними глоками або кольтами 45-го калібру, вони моментально визовуть спецназ. Приїде сват і всіх швидко заспокоїть, кому захотілося порушити Конституцію України і вчинити замах на приватну власність. Я нагадую пановам, які зараз прийшли до влади, що з тих, хто виїхав за кордон, за моїми даними, і я робив ресерч в цьому напрямку, за моїми даними, з тих, хто виїхав на кордон, за кордон, за останні 10 років з України, 80% це розумні люди, які чогось досягли в бізнесі або в своїй майстерності, і в яких це віджали. І все, кожен епізод відбувався абсолютно за участю. Бо дивитися в іншу сторону, коли це відбувається, це теж участь. Це теж треба про це було домовитися зарані, да? І комусь щось пообіцяти за це, винагороду якусь. Це все відбувалося за участю так званих правоохоронних органів. Вони настільки корумповані, вони настільки гнилі, що багато людей, які займалися артистичною діяльністю, які ходили на репетицію, бо дуже багато чого, да, треба сценарій написати, це, треба завчити всі ці сентенції, треба знайти момент, який сподобається глядачам. Я все це розумію. Це титанічна праця. Я Зеленського вважаю трудягою, самим справжнім. Тому в нього таке загострене, як кажуть в Україні, загострене відчуття справедливості у цієї людини. У Володимира Зеленського, наголошую, загострене відчуття справедливості. Бо він є трудягою. Будь-які загравання з керівництвом правоохоронних органів країни, яке допустило, якщо хтось це забув, допустило цю ситуацію в країні, бо правоохоронним органам не треба президенти або ще якісь начальники для того, щоб виконувати свої обов'язки. Їх обов'язки прописані в тій присязі, яку вони приймали, на вірність українському народу. Правоохоронець не може пройти повз порушення. Він повинен щось відносно цього зробити. І деякі намагаються зробити, коли правопорушення роблять їх власні співпрацівники. Ну нічого зробити не можуть, бо включається система кругової поруки. Цю систему треба зараз по гарячим слідам зруйнувати, а не обмінюватися посмішками, а не обмінюватися якимись гарантіями, якимись обіцянками. Не йти ні на які компроміси. За що я ціную Ростислава Шапошнікова, хоча багато разів людина може бути навіть упереджена, за те, що він дуже вчасно завжди бачить, коли щось іде не туди. І той же Ростислав Шапошніков, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки, який його можна приписати до третього, котрого возили в ліс. І я пропоную команді Зеленського знайти ту світлину, коли Ростислава знайшли в лісу. На що він схожий? На що він схожий? Ви повинні тільки подивитися на ту світлину. Не треба розказувати вам історію. Ця людина боролися з корупцією в правоохоронних органах. Да? Чим? Тим, що вони фіксували, ви знаєте всі, да? Дорожній контроль, вони фіксували, як гаїшники та інші беруть
хабарі, як вони порушують закон. Вони фактично це фіксували. Він може бути, його можна поважати, не поважати, він може бути там такою людиною, такою. Ну це є факт, вони це фіксували. Чим це закінчилась його громадська позиція? Що його повезли в ліс. І його поїздка в ліс закінчилась. Якщо ви знайдете, будь ласка, я вас прошу, я вас благаю. Шановні панове нестандартної логіки, да, і сучасної етичних норм з команди Зеленського, обов'язково підіть і знайдіть цю світлину. І ви побачите це скривавлене тіло, яке нагадує біфштекс. Rare done. Тобто ледве-ледве запечений. Все в крові. Ось що зробили з Ростиславом. І він вас попереджує відносно Авакова. Він конкретно каже про Авакова, про все це інше. З цими людьми не можна домовлятися. З цих людей не можна ніяк робити з ними компроміси чи ще що. Цих людей повинно бути заарештовано. Як можна скоріше. Вони повинні потрапити в Лук'яновське СІЗО і там сидіти. Якщо треба, треба використовувати авторитарні якісь методи. Вони повинні там сидіти до повного розбору польотів. Бо за 5 останніх років змінилося лише тим, що віджимав вже не Саша стоматолог, а віджимали інше. Пашинський, да? Та ми всі знаємо їх прізвище. І це без участі правоохоронних органів відбутися не могло. Про те ж, як возили після Майдану людей в ліс, я про це, ну, навіть не хочу згадувати. Про те, як автобуси тетушні їхали. Проти людей, які повстали проти так званого Роттердаму Плюс. Автобуси тетушні. І при цьому високі начальники поліції розказували, що там жінки і діти, а ці неадеквати не дають їм проїхати, заблокували чогось. От не маємо що робити. От нема що робити людям, да, ветеранам бойових дій, як блокувати проїзд дітей та жінок. Ну треба ж бити вже, ну, повністю. Да. Брехати то вже на повну катушку, інакше можуть і не повірити, правильно? І людина заходить, а там одна тетушня і вся ховає обличчя. І це вони в супроводі поліції. І та поліція одразу тікає звідти. Шановні, це під час командирства так званого Авакова. І з'являється пан Аброськін, вже спецназом, і починає бити цих ветеранів війни. Це все сталося відносно нещодавно і під час керування цих людей. Я не побачив ніяких розслідувань цих злочинів. Я не почув ніяких вибачень перед ветеранами бойових дій. Я нічого цього не побачив. Я побачив лише безпреділ. І якщо пан Зеленський, його команда, ви будете співпрацювати або домовлятися з безпредільщиками, то які конкурси? Яка участь людей честі? Ви знаєте, конкурс, да, мені кажуть, іди на конкурс. Я не впевнений. Мені, знаєте, важливо робити щось корисне. Перевозити військову техніку в Сполучених Штатах Америки – це корисна робота. Не тільки тому, що мені платять за неї гроші, а це мій вклад в підтримку свободи і демократії в світі. Це мій вклад в могутність цієї країни, яка є гарантом свободи і демократії. Хто б там що не казав, особливо з Кремля або Північної Кореї. Мені все одно, що вони кажуть. Я все побачив на свої власні очі. Я можу жити своїм власним розумом. Мені не треба, щоб мені хтось пояснив. Розумієте? Тому в конкурсах участі я буду приймати, якщо в цьому конкурсі будуть, я думаю, приймати участь тих, кого повезли в ліс. А залишилось їх живих лише троє. Я буду приймати участь в конкурсі, де люди відмовилися давати хабаря. Наприклад, в 95-му році, в жовтні місяці, коли до мене прийшов лейтенант з Житомирського УБОПу і запропонував мені сплачувати $400 на місяць за те, щоб мій магазин автозапчастин ніхто не чіпав. Я відмовився, і через 2 місяці мене вже було брошено в в'язницю.
ніколи не був засуджений, навіть суддю ніколи не бачив. Тільки продовжували, так зване затримання, арешт, як вони це називали, щоб провчити, щоб борзий не був дуже. Щоб слухався сильних світа сього. Коли ви цих людей зберете разом, хто відмовився, не пішов на поклон, як мені друзі казали, Рустам, то треба було домовитися. Ну серйозно, то ну, варто було півроку в в'язниці на цій баланді сидіти. Коли кримінальні навіть авторитети мені казали, Рустам, ну слухай, час міняється, вони зараз, ну, бачиш, то бандити були у владі там в 92-му, а тепер вони знову повертають собі свій вплив. Треба було домовитися. А я от не зміг. От чомусь я не знаю. Ви знаєте, до речі, можу сказати навіть чому. Американських фільмів надивився. Надивився американських фільмів, відношення до продажних поліцейських. От, молодий був, дурний. От коли ви зберете цих людей, які відмовилися, і за це пішли в в'язницю, і за це в них щось забрали, вони втратили свій бізнес, але вони не зламалися, от я на той конкурс піду. А на конкурс опортуністів, на конкурс тих, хто біжить до корита, на конкурс тих, хто, як там Тимошенко сказала, думки зеленої немає, чи як правильно українською мовою сказати це, клепки в голові немає. Що треба зробити? Як це треба робити? Як це треба забезпечити? І які обумови фундаційні для того, щоб не повернутися назад до армії репресії проти власного населення? Я думаю, що я в цих конкурсах приймати участь не буду. Я поясню. І не треба мене вмовляти і думати, що це моя гординя. Я знаю, що люди або дійдуть до цього своїм власним розумом, і тоді почнеться конструктивний діалог між мною і тою ж командою Зеленського, наприклад. Або у цих людей почне не получатися. А коли вони просто будуть проводити конкурси для обирання на ту іржаву радянську машину, яка працювати все одно не буде, можна міняти форму, можна там казати, робіть селфачки, не робіть селфачки, ой, там допоможіть машину стовхнути з дороги. Но, ви розумієте, затримання залишиться, Нацгвардія мусорська залишиться, рейдерські захоплення, повірте мені, залишаться, тетушки, повірте мені, залишаться, і все це, ігровиці заклади залишаться, і налівайки, і все, що вони там кришують. То я знаю, що прийде час, якщо це люди розумні і справді хочуть змінити Україну, тоді вони звернуться до мене, я так думаю. А де мене шукати? Ви знаєте, де мене шукати. Знайти мене фізично може не так легко, але повідомленням чи зверненням мене знайти дуже легко. Тоді, будь ласка, звертайтесь. А йти на конкурси? Я ходив на конкурс після того, як закінчив 34-ту школу міста Житомира. Навесні ми закінчили, і вже через пару тижнів, чи коли там, через місяць, я вже здавав вступні екзамени в Житомирський філіал Київського політехнічного інституту. Я їх здав, пішов на механіко, якийсь там механічний факультет, погнали в колгосп працювати, ну як рабів, рабська праця. Я там побув добу і сказав, ні, я не можу це. Ну, я така людина, вільна. У мене ще генетичний код не зрозумілий, українці і узбека. Я тоді, в 87-му році, сказав, я не буду це робити. Я не зобов'язаний ходити якусь картоплю збирати чи хмель. Я прийшов вчитися, я не прийшов працювати як раб. І я пішов. І мені погрожували, що все, тебе відчислено буде. Давайте конкурс проведемо з тих, хто поступив в інститут, і коли його погнали в колхоз, він пішов. Незважаючи на те, що йому сказали, тебе буде відчислено все, якщо ти зараз розвернешся і підеш. Я подивився цій людині в очі, розвернувся і пішов на автобус. Сів на пазік, поїхав назад в Житомир з цього села. Давайте проведемо конкурс серед цих людей. Я піду на цей конкурс, я обіцяю. Чи будуть такі люди на конкурсі, який ви оголошуєте? Чи будуть ті, хто мовчки пхнув, як раб, і нічого не казав. Ви вважаєте, ці люди щось у вас змінять? Коли я прийшов додому і вже шукав, де
влаштуватися на роботу, до мене прийшло письмо, лист житомирського філіалу КПІ, де мене запросили на навчання. Навчання починалося, не пам'ятаю, чи 1 вересня, чи 1 жовтня, я не пам'ятаю. Я був дуже здивований, бо я був впевнений, що мене відчислили. А це виявилося лише шантажем, це виявилося обманом. Я пішов на заняття, я прийшов, приніс з собою ці загальні зошити, якщо пам'ятаєте, пари, дві по 45 хвилин. І буквально, якщо не першу лекцію, бо перше було щось ознайомлення, другою лекцією був марксизм-ленінізм. І на цім марксизм-ленінізмі, який мені вже тут був, від нашої вчительки, фанатички Тамари Ніколаївни в 34-й школі, яка сказала, що я закінчу в Сибірі, бо я її спитав, а чому Ленін, бо я прочитав повне це собрання сочинень. А чому Ленін Богданова, якого розстріляли білогвардійці, назвав козлом? І вона подивилась на мене і сказала, ти закінчив в Сибірі. Ну, я закінчив в Аризоні, дещо по-іншому вийшло. Ну, таке діло. І друга лекція, марксизм-ленінізм, і вже якась там матеріали якогось 26-го з'їзду, і перша людина в списку по алфавиту, якийсь там Азаров, чи хто там був, розстріляєте, я не згадаю зараз, повинен був написати реферат, а останній в списку повинен був написати рецензію на цей реферат. Хто був останній в списку, ви, думаю, вже здогадалися. Ташбаєв був останній в списку чомусь. Після букви Т чомусь нікого не знайшло. Не знайшлось. Я подивився на це. Я прийшов вчитися на інженера механічного факультету Житомирського філіалу КПІ. А тут знову це марксизм-ленінізм. І я забрався і пішов. Я вже на другу половину дня вже ні на якій лекції не пішов. Я пішов, мені потім дзвонили, я сказав, я не хочу вчитися в вашому начальному закладі. Я не пішов туди вивчати цю марксизм-ленінізм далі. Мене це не цікавить. Я пішов працювати на завод електроізміритель, такий в Житомирі. Був, вже розробували, я думаю, там все розтрощили, нам металобрухт все розпродавали. І працював на токарному станку. 9 місяців точив колечки, і дуже багато треба було точити, і така трошки важка була праця. Станок дали саме поганий, якому дуже погано ручка крутилася. У мене ліва рука стала більше за праву 2 рази. Ну, буває такий був гоблін, да? О. І наступного року я знову пішов на конкурс, бо я був молодий. У мене не було досвіду і знань, які в мене є сьогодні, тому я не мав права качати якісь права, да, чи щось казати. Я пішов на конкурс. Я поїхав в місто Калінінград. Країна називалася Радянський Союз. Кому там повилазило з СБУ, чи хто там розумники якісь великі, з Марсу там, чи звідки ви там, де ви там понароджалися, на Хортиці всі понароджалися, і при народженні у вас, в вашому цьому 63-му році, вам дали паспорт з тризубом. Що ви на мене щось кажете, де я там Ташбаєв їздив, вчився. Всі їздили, вчилися, де вони обирали найбільш престижніше місце вчитись. І я поїхав вчитися на адмірала. Бо на адмірала з 11 військово-морських вчилищ навчали лише в Калінінграді і в Севастополі. Але в Севастополі шансів було мало. Там тільки ракетний був факультет. А в Калінінграді, з якого всі флотоводці Радянського Союзу вийшли з того училища, ракетно-артилерійський, перший командний, він профільний був, командний. Мене вчили командувати. Перед тим, як мене навчити командувати, мене навчили, що треба спочатку виконувати накази, перед тим, як ти будеш мати право їх надавати. І от я поїхав туди поступати. І з 1000 людей, абітурієнтів, 200 взяли на перший факультет. Я був серед них. Тоді я приймав участь в конкурсі, набрав прохідний бал знову. 2 відміни, 2 четвірки і пройшов. Ото я участвував в конкурсі. Ще я приймав участь в деяких, якщо це можна назвати, конкурсах в Сполучених Штатах Америки. Але це були не конкурси, це було підтвердження твого кваліфікаційного рівня. На різних роботах. Це було пов'язано з радіоелектронікою і це було пов'язано з автотранспортом. Проходив я ці конкурси, здавав, якщо це можна так назвати. Зараз в мене вже сіді сиві волоси, мені вже майже 50 років.
Я можу запропонувати лише свою ідею, свої знання, свій досвід я можу запропонувати. Я не піду ні на які конкурси молодих облич, нових облич, які там щось ще прагнуть. Да? Мені це не треба. Я краще буду возити свої оці військові хамери, да? Я буду знати, що я приношу користь. Якщо мій досвід комусь потрібен, мене можна запросити. І я буду розглядати, чи приймати мені це запрошення, чи ні. А іти приймати участь в конкурсах, я розумію, що на конкурсній основі всі запам'ятали, да? Як люди запам'ятали деякі штампи, як детектор брехні, наприклад, да? Панацею знайшли. Або конкурси, або ще щось. Конкурси треба проводити або коли вже це все побудовано, як треба. А для того, щоб побудувати, треба не конкурси проводити, а запрошувати людей, які знають, як це побудувати. Джорджа Вашингтона запросили і запропонували командувати новостворюємо армію американських колоній. А не проводили конкурс на головнокомандувача. Те ж саме було по відношенню до Бенджаміна Франкліна. Не проводили конкурс, хто буде представляти інтереси молодих колоній в Європі. І хто налагодить перші дипломатичні зв'язки. Насамперед з французьким королем, а потім після перемоги з британським королем. Конкурси не проводили. Знаходили людину і запрошували, яка відповідає потребам моменту та кваліфікаційним даним. Ці люди робили свою справу і йшли далі займатися своїми приватними справами. А те, що вони надали або розбудували, далі вже на конкурсній основі суспільство вже використовувало. Якщо буде проводитися конкурс ідей, так, звісно, не вилазячи з кабіни свого траку, як то кажуть, я в такому конкурсі можу приймати участь і я впевнений в тому, що мої ідеї можуть перемогти. Чому? Тому що вони побазовані на практичному досвіді. Як у когось є практичний досвід сцени пострадянського простору, і цій людині не так багато людей може щось нове про це розказати, так і в мене є величезний досвід участі в успішному соціальному експерименті під назвою «Демократія». Чого? В абсолютно повальній більшості українців, навіть за кордоном, такого досвіду немає. Бо вони або в своїй гетто там живуть і ніколи не асимілювалися, або вони живуть в Україні, де свободи і демократія теж до цього навіть моменту ще ніколи не було. Лише якісь паростки. Тому, друзі, і не друзі, я пояснив принципову різницю. Я пояснив, чому конкурси ці ні до чого не доведуть зараз. Якщо я комусь знадоблюсь, знаєте, де мене знайти. Якщо будете робити все самі і знаєте, як робити, я вам можу тільки побажати успіху. І я сподіваюся, що ви зробите так, щоб вам не прийшлося потім, не знаю, через рік, півтора, чухати макітру, отримувати нові голоса ненависті від українського народу і роздивлятися навколо, і аналізувати, що ви зробили не так, і там, не знаю, почати розшукувати Ташбаєва чи ще когось. Я сподіваюся, що у вас справитесь без цього. Такі в мене погляд на це все, друзі, і нема в мене ніякої цієї гордині. Ви не зрозуміли. Я коли побачу, що є можливість дійсно щось змінити в цій області, то я обов'язково на це відреагую. І люди, які не розуміють важливості зміни правоохоронних органів прямо зараз, ці люди мені нагадують невигласів, які ніколи не вивчили мистецтво війни, які вважають, що спочатку треба побороти зовнішнього ворога, да? Багато такого чули ви від досить відомих, да, там, пропагандистів порошенковської тактики та стратегії, якщо це взагалі таки можна назвати. От, вони роками розказували українському суспільству, що спочатку треба впоратися з зовнішнім ворогом, а потім ми наведемо порядок в власному таборі. Наука військова каже абсолютно протилежно. І ті, хто не бажають навчатися, ті, хто ледащі, ті, хто
знання замінює балабольством або якимись інтернетними посиланнями, ті вони приречені на поразку. І той, хто сьогодні не розуміє важливість, як зараз треба залізною хваткою взятися за правоохоронні органи і на протязі перших 9 місяців змінити це докорінно, вони лише будують шлях до своєї поразки. Ненависті народу, нових проблем. А для того, щоб реакційні сили повернулися і мали шанс на перемогу, все, що треба, це щоб нова команда втратила ті 73 чи 75%. Про це цій команді, не тільки пану Зеленському, а всій команді треба дуже добре поміркувати. Порошенка теж було 51, нагадую. Українці, вони як гали під час Цезаря, вони дуже швидко піднімаються. І вони в душі розуміють, що таке правильно, що таке неправильно. І тому там був 51, це виправдано, чому тоді був 51. І за дії Росії, да, і люди хапалися за шанс вилізти з цієї ситуації. І чому зараз 73-75? Це ж оправдано. Але якщо будуть загравання справжніми кримінальними злочинцями, то ці 75-73 дуже швидко скотяться вниз. Чому? Тому що люди не дурні. Коли до когось прийдуть знову щось віджимати, коли когось знову будуть бити тітушки, коли хтось знову не буде бачити справедливості, і що її не можна добитися, і по колам ходити по всім цим судовим, прокурорським та іншим органам, то ці 75% дуже швидко скотяться до 12, да? Тих фанатиків, які вже почали співати славні пану Зеленському. Ну, бо їм треба на когось молитися, це в них такий теж генетичний код, як я розумію. Хто молився на Порошенка, знайдуться ті, хто буде молитися на Зеленського, не зважаючи ні на що. Такі от мене думки, друзі. Я сподіваюся, що мій меседж однозначний. Я сподіваюся, що те, що я зараз сказав, ну, абсолютно зрозуміло. І я сподіваюся на найкраще. А там буде видно. Дякую за увагу.